Я вважаю, що ці протоколи є загрозливими для України, тому що в цих протоколах визнані невідомі формування ЛНР, ДНР як офіційна сторона, яка їх підписала. Це означає, що де-факто Україна може підписувати з такими неіснуючими угрупуваннями протоколи і про щось домовлятися. Це, по суті справи, є їх визнання. А як наслідок, хтось може вирішити, що Україна визнала, що вона веде громадянську війну. Тому ЛНР, ДНР не існує де-факто. Існує агресія, війна Російської Федерації, яка оголосила Україні війну.